Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Острощині через ревнощі чоловік убив свого знайомого. Конфлікт стався у ніч проти 9 грудня у селі Українка. Під час розпивання алкоголю 30-річний господар вдарив ножем у груди 51-річного гостя, який загинув на місці. Зловмисника затримано, йому повідомлено про підозру в умисному вбивстві. До суду скеровано клопотання про тримання під вартою. Нині тривають слідчі дії та експертизи для встановлення всіх обставин злочину. На Костопільщині померли батько і син, які постраждали під час вибуху бочки з диспаливом у селі Перетоки. 57-річний батько помер учора ввечері, а його 28-річний син сьогодні вранці. За даними поліції, вибух стався під час робіт з електроінструментом у господарстві. Після детонації загорілося підсобне приміщення. Обоє отримали опіки до 80% тіла, дихальних шляхів та очей. Розпочато досудове розслідування за статтею про умисне вбивство з позначкою «Нещасний випадок». Поліцейські встановлюють усі деталі трагедії. За підпал торгових кіосків на одному із рівненських ринків перед судом постануть двоє чоловіків. Завдані збитки вони вже відшкодували. Наразі слідчі завершили розслідування та скерували провадження до суду. Обтяжувальною обставиною є те, що правопорушення вчинене групою за попередньою змовою. Пом'якшувальними – каяття та співпраця зі слідством. На контрольно-пропускному пункті військової частини на Рівненщині патруль затримав військовослужбовця під час перевірки документів. У його речах знайшли зіп-пакет із порошком, схожим на наркотичну речовину. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила пакет та задокументувала подію. Остаточні висновки зроблять після експертизи, що визначить подальше процесуальне рішення. Уряд ухвалив рішення, яке дозволяє запустити повний цикл оформлення Європротоколу у застосунку «Дія». Це дасть змогу фіксувати ДТП без поліції та паперових бланків. Повідомлення про аварію водії зможуть заповнювати безпосередньо у застосунку, який автоматично підтягуватиме дані з реєстрів та мінімізуватиме ризик помилок. Документ матиме юридичну силу завдяки дія-підпису, а статус його розгляду можна буде відстежувати онлайн. Послуга стане доступною у першому кварталі 2026 року. На Рівненщині ще 9 нових шкільних автобусів передали у громади області. Транспорт отримали заклади із 4 районів, зокрема ліцеї та гімназії у Вареському, Дубенському, Рівненському та Сарненських районах. Цього року громадам уже передали 38 автобусів, більшість із них оснащена пандусами для дітей із особливими потребами. Закупівлю профінансували за рахунок державної субвенції та співфінансування громад. Юна шаблістка з Нетішина Майя Величко увійшла до 6 найсильніших на етапі європейського кадетського циклу з фехтування у Айслінгені. Серед понад 200 учасниць із 22 країн світу вона показала найкращий результат серед українських спортсменок. Майя Величко вдруге за сезон потрапила до провідної вісімки європейського кадетського циклу, підтвердивши стабільний рівень та високу технічну майстерність. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.